Травма хребта – це патологічний стан, що гостро виникає при порушенні цілісності хребців внаслідок дії прямого чи непрямого чинників. При наданні першої медичної допомоги рятувальники повинні діяти спокійно та холоднокровно, впевнено та рішуче, швидко та професійно. Сьогодні ми хочемо нагадати вам правила надання медичної допомоги при травмах хребта. В умовах сьогодення такими чинниками є потрапляння під уламки будівель, падіння з висоти тощо. Ознаки перелому хребта. Сильний біль у спині, видима деформація хребта, порушення чутливості та функції кінцівок, відчуття поколювання, позору мурашок. Якщо постраждали притомний, але подальше перебування його в місці події небезпечне, необхідно зафіксувати шийний відділ хребта. Ручна фіксація за допомогою комірця або підручними засобами. Одяг, носимо ватну пов'язку. Обережно перемістити потерпілого на транспортувальну дошку, щит або зняті двері та зафіксувати на них. Укрити термопокривалом, перемістити в безпечне місце. Техніка покладання постраждалого з травмою хребта на ноші чотирма рятувальниками. Зафіксувати шийний відділ хребта. По команді рятувальника, який утримує голову, двоє інших одномоментно припіднімають потерпілого з однієї сторони на 20 см під поверхню. Четвертий рятувальник підкладає тверді ноші, утримуючи голову потерпілого укласти на ноші та зафіксувати в нерухомому положенні. Якщо евакуація буде проведена менш ніж за годину, знеболювання краще не проводити. Своєчасне і правильне надання до медичної допомоги має вирішальне значення. Виконуючи свої обов'язки, надаючи першу допомогу людям, пам'ятаємо про власну безпеку.